До сторіччя Зунру свій захід провела й молодь надвірнянщини, пластуни і студенти коледжу, а саме історичну навчальну гру «Листопадовий зрив», яка стартувала на Майдані Шевченка в Надвірній. Цей захід присвячено листопадовому зриву, який відбувся 1 листопада 1918 року, і саме в цей день утворилася Західноукраїнська Народна Республіка. Саме в цей день підняли прапор над ратушею Львова. Тут зараз ми будемо робити відкриття, а потім команди будуть бігати по цілій надвірній і будуть шукати точки, на яких будуть відповідати на завдання або робити всякі вправи, може співати. Перехожі у місті з великим інтересом спостерігали за подіями на Майдані за участю студентів-першокурсників і вже досвідчених пластунів станиці Надвірна Національної скаутської організації України «Пласт», які вже пройшли ряд вишкільних таборів. В «Пласті» я з 2015 року, і за цей час я встиг здобути ступінь пластуна-розвідувача і відбути 2 краєві табори. Районна патріотична спортивна програма «Листопадовий зрив» включала презентацію команд, назва, гасло, завдання на знання історії листопадового чину, відзнак українських січових стрільців, історії міста, вміння надавати медичну допомогу, туристичні умілості, розпалювання ватри, встановлення намету і таке інше. На свою історичну навчальну теренову гру «Листопадовий зрив» молодь запросила ветеранів АТО, які завжди з задоволенням співпрацюють з учнями, студентами і пластунами. Учасників патріотично-спортивної програми і переможців гри чекають призи грамоти відділу молоді і спорту Надвірнянської райдержадміністрації.